привіт, дорогі друзі! З вами компанія Агроживлення та Олег Савін. Так, сьогодні у нас 24 липня. Ми знаходимося на дослідному полі войтовика Михайла Вікторовича в Київській області. Зараз проходять у нас жнива, комбайн повертається. Так, трохи розкажу, яка механіка в нас буде. Зараз ми знаходимося на ділянках, де працювали за технологією Култан. І далі, як ви пам'ятаєте, на прошлому відео от за цим стовпом і далі туди в поле вже йде в нас ділянка, де працювали оприскувачем. Що ми будемо робити? Зараз у нас комбайн сипеться, пустий комбайн зайде на дослідну ділянку, ми зробимо один круг, потім поміряємо, скільки це у нас в гектарах, в сотках, сипемося і поїдемо вже на ваги. Зважимо і таким чином зрозуміємо, яка врожайність у нас на гектар. І таким чином зайдемо на ділянку, де працювали оприскувачем. Все, поїхали! Так, ділянка за технологією Култан. Проїхали тут те місце, де у нас морозом побило пшеницю дуже сильно. От. А тут вже трохи ліпша ситуація, тому що вітер дув звідти сюди і посадка прикрила пшеницю, що вона тут не так сильно вимерзла. Давайте подивимося, яка у нас врожайність. Показуємо, мабуть. Друзі, це наша миттєва врожайність на ділянці роботи Култану. А це наша вага по приїзду з поля. А тут ми бачимо вагу тари. Друзі, а зараз ми побачимо результат на ділянці з оприскувачем. І так, друзі, зібрали ми дослідні ділянки по пшениці на технологію Култан, а також на оприскувачі. З Михайлом Вікторовичем ми домовилися, що ми з ним зустрінемося через декілька днів. Це все поле дозбирається. І тоді ще буде більш якісна картинка. Зберемося з ним, поспілкуємося. Тобто тут у нас з Култаном ми робили 45, поле 100 гектарів. Култаном зробило 45 гектарів, і 55 гектарів було оприскувачем. І він запропонував, що давай вже дозбираємо ще до кінця. І тоді зрівняємо повністю 45 гектарів, де Култан працював, і 55 гектарів, де працював оприскувач. І тоді будуть ще більш точніші цифри. Зустрінемося через декілька днів. Усім привіт, дорогі друзі! З вами компанія Агроживлення та Олег Савін. Так, сьогодні ми в гостях у Михайла Вікторовича. Михайло Вікторович, приветствую вас. Да, доброго дня. Так, наконец-то у нас все-таки закончили ми жнива. Третю частину, я думаю, що багато хто чекав вже на ваших полях по пшениці. Да? Далі в нас ще буде кукурудза, це буде вже осінню. Так, хотів перше спитати після жнив по пшениці, перше враження за технологією Култан. Перше враження позитивне, однозначно, тому що дійсно ми отримали різницю. І, скажімо так, що ми випробовували на ділянці, яка найгірша була на полі, бо це було осознано все, продумано, тому що після весняних морозів була зріджена пшениця, і там дійсно можливо було перевірити, чи азот допоможе чи не допоможе. Вирішить проблему чи не вирішить. Насправді то, безумовно, великого результату ми не отримали там. По врожайності, в принципі, але що різниця між внесенням Култаном і оприскувачем тієї самої норми, безсуттєва, тона, і це дуже позитивно для нас. А тона фактично це той чистий прибуток, який ми отримали. Тому однозначно, що відношення позитивне. І в перспективі, я думаю, ми перевіримо ще на кукурудзі. І думки в нас то давно вітають для того, щоб мати власний Култан. Я думаю, що думки ці збудуться, просто що потрібно почекати до осені. І що цікаво, що після озимої пшениці ми зразу висіваємо покривні культури, тобто на українській мові це пожнивні культури, але в світі
вважається покривним. Покривний, Да, да. І що цікаво, що там, де вносили культаном азот, він до сих пір працює. До сих пір працює, так? Працює, і я думаю, що ще ми отримаємо дуже чудовий результат на пожнивних культурах. І це дуже важливо. Тобто азот не мігрував нікуди, а він Не випарувався нікуди, да. А він залишився. залишився в ґрунті і ще він спрацює на покривну культуру. Тому відношення позитивне однозначно. Це знаєте, хто нас не дивився перші дві частини, да, що ми розмовляли, це ж Михайло Вікторович каже за те, що на прискочі, що на култана одна і та сама норма добрив, одна і та сама. Ну, ми вже при уборці, ми вже бачили, да, що з култаном там трохи зеленіше, набагато зеленіше, скажімо так, де оприскочем. Тобто це вже, да, дає... Ну, тобто вже чітка різниця. Чітка різниця. Навіть якщо по врожайності там ми якби перевірили, так, різниця 1 тонну, а навіть після того видно по росту бур'янів. Тобто там, де культан, ну, від цього нікуди ж не дінешся. Тобто, ну, бур'яни ми прибрали, безумовно, на пшениці, зараз посіли там покривні культури, то я надіюсь, що ще буде працювати азот, тим більше, що в липні місяці випав подвійна норма опадів. Це було давно вже таке, і навіть не можу згадати останні роки, коли в липні місяці випадала така норма опадів. Тому я вважаю, що ці всі речі вони дадуть дуже позитивний результат. Ну так, це ми, знаєте, можемо ще приїхати подивитися по покривних культурах по розвитку. Навіть коптером трохи злетіти, Да, це, подивитися. до речі, це буде От дуже цікаво. по зеленій да. масі, я думаю, також буде. Підтвердження моїх слів, що це просто не слова, а якби слова правильні. Да. Ну так, так. Ну і однозначно, що ми також ще для того, щоб переконати ще більше, перевіримо на кукурудзі. Да. А цей рік він якби сприятливий. Сприятливо. Ну дай Бог, щоб... Да. І тут повинні бути реальні показники. Ну, це дочекаємося, там перевіримо. Наперед загадувати не будемо. Так. Так, ну я ще пам'ятаю, що у нас там от є ділянка поля у вас, там, де не дарили морози. На тому ж самому полі, так, ну тільки там, де не дарили морози. От там була найліпша картинка, да? Ну, поки ми дивилися карти по комбайну, там взагалі прям все було чорно-зелене, скажімо так. От, якщо не секрет, скажіть, яка там була у нас врожайність у вас? Ну, там була 7-8 тонн з 7-8. гектара. Да, так. Ну, я скажу, що на цей рік це дуже гарний результат. Ну, чудовий результат, да. І саме головне, що ми вчасно зібрали. І зараз люди хвилюються, бо дощі пішли, а ми якраз до дощів Ну, так, так. не тільки зібрали врожай, а встигли і посіяти пожнивні культури. Тобто ми працюємо на випередження, бо мені часто задають питання: Михайло Вікторович, на що вам така техніка велика, там важиш землі ж небагато? Оце ж якраз той випадок, де ця техніка потрібна. Ну так, так, так. Вчасно зібрати якісний урожай, ну і тоді далі рухатись. Як кажуть, що ложка до обіду дорога. Да? Так, дорога, да, да. Тому все, слава Богу. коли всі інструменти під рукою, то і результати зовсім інші. Зовсім інші. Так. 100%. До речі, знаєте, я об'їхав, це ж пів України об'їхав вже з уборкою. Так от, наприклад, Дніпропетровська область, так, у них там дуже, скажімо так, малі, слабенькі врожаї, да, ну, там були фактори, там і мороз був, і засуха, і так далі. Так. Так от, ті, хто без култана побирали десь 15-25 центнерів, тобто 15-25 врожайність. Тих, хто з култанами, наші клієнти, я також обдзвонив, об'їхав, в середньому обрали 35. Тобто 35 це також якби в ноль, да? Но не в мінус. Ну не в мінус, так, однозначно. Тобто тут... Ні, ну питання культана, дивіться, це ж не вперше я про нього чую. Я ж його 7 років назад, ще він перший, я купив культан українського виробництва, безумовно, але що він перший рік попрацював, скажімо так. А другий рік все там позаржавіло наскільки, що ми там намучились. І чому воно у нас не пішло? Тому що неякісні були деталі. І я завжди казав, я в душі підтримую українського виробника там і таке інше, але очередний раз собі обшпарив руки, тому що отримав такий результат. Просто гроші на вітер. Він теж не дешевий. Да. І тепер я, коли ось ми випробовували, я ж теж вже дивився з підозрою, наскільки вона буде працювати. Але безумовно, що то, що вноситься в ґрунт,
азот, то тут до гадалки не потрібно ходити. Ну так, це це логічно, да? логічно, Це да? просто І, логічно. по-перше, це зручніше, а по-друге, це економічно обосновано. То тут однозначно, що майбутнє за цим. І просто що в мене що малі об'єми землі, тому тут я навіть би не задумувався. Я так собі думаю, що я його обов'язково куплю, просто що, можливо, на наступний рік, да, подивлюсь, все буде залежати від урожаю пізніх культур. Да. Ну так, так. Ну, мені дуже сподобалась робота. От заїхав культант, да, там, зробив 30 гектарів. Для нас, ну, ми там 100 гектарів пшениці сіємо. За день зробив, все чітко вніс в ґрунт, тобто це дуже позитивно. Ну, він в мене буде окуплятись там не рік-два, як у великих, да, а буде там 5 років, наприклад. А можливо і швидше, тому що якщо кукурудза вистрілить там, Ну так, чого ні, да. чому б і ні? Буває ж так, що там 100 кг азоту забезпечить 3 тони плюс кукурудзи. Так, так, так. І А це по кукурудзі це ж десь скільки? 12-16 кг азоту? Да, Ну, так. в діючій речовині Діючій на тонну. речовині, Да. да. Десь І так. тому все може бути, я надіюсь. До речі, знаєте, от ви порахували, сказали, що коли неякісний агрегат, ну, це гроші на вітер. Ну, треба ж розуміти, що гроші на вітер не тільки за рахунок того, що агрегат, а за рахунок ж недополученої прибуль. Ну, це однозначно, да. Потім же ще недополучена прибуль, Да. тобто, а там вже інші цифри. Неотриману вигоду тут я Так, не кажу, так, да. так. А тут же ж саме цей момент, що розумієте, що вкладені гроші і не отримати результат. Тут прямі збитки великі, а не Ну, вже так. про вигоду там і мови немає. Тому тут однозначно. А тут ми якби перевірили, все працює. Ну, нам зручно, тому що ви рядом тут Ну, взагалі, то тут однозначно позитивно. Господарства, які мають там більше там 1000, то тут взагалі задумуватися не потрібно. Ну, я маю 1000 гектарів землі. Він окупиться буквально за рік, за два максимум, якщо там. Та я вам скажу більше. Окупаємось 500 гектарів тільки на пшениці. От в середньому у Ну, всіх 500 тонна прибавка. гектарів. 500 гектарів. Це за рік, якби. Рік. Да, ну якщо у чоловіка 500 гектарів там Да. озимої пшениці, наприклад, то це за рік. А я вам скажу, є такі у нас господарства, ну великі, там, да, у котрих там по 20 наших агрегатів. Так вони кожним таким агрегатом, який був у вас, там 11,2 метри, по 4000 гектарів тільки по озимих роблять. Тобто 4000 Ну, да. гектарів це 8 агрегатів. Ну, реально, тобто купив один, 7 в подарок. Ну, да. За рік. Да, тут однозначно. І просто що, можливо, так воно складується, бо мені потрібно якраз 11-метровий, бо вже згідно технологічної колії, у нас якби все під 11 метрів. І той же агрегат, він вже не дієздатний, він мені не потрібен, бо він 6-метровий, так би мовити. Ну, так склалося, що він. Ну, ми потренувались на ньому, подивились недоліки, плюси, а вже порівняли з цим культаном, то однозначно, що позитивне враження. Дякую велике за відгук. От. Ну, ми з вами ще зустрінемося, Да. я думаю, не раз. Заїдемо в гості. Ми ж тут рядом, проїздитимо, заїдемо, подивимося на покривні обов'язково культури. покривні треба буде, це як продовження нашої розмови. Ну і Так, так, кукурудза, так. І як на кукурудза. завершення. Да. А я би на кукурудзу, знаєте, от зараз дощі пройдуть, хотіли би все-таки зайти прямо в кукурудзу, я би хотів би прямо зайти, подивитися на самі рослини, да? Ну, де з култаном, де без Ну, култана. без проблем. Просто подивитися на реутилізацію, на це. Ну, навіть я вам скажу, що по листям буде видно. Наприклад, якщо на култані листя от, кукурудзи отак от вверх дивляться, да, отак от ростуть, а без култана листя вже вниз пішли, то це вже ознака, що Працює. азот працює. Да, Ну, да. Предварительна ознака, але ознака. Да, на жаль, не сьогодні, бо сьогодні йдуть Та ні, дощі, зараз не то зайдеш, там ушів да. стоять усіх, якби кукурудзи я маю на увазі. Ну, да. Да, тому десь на протязі там, через недільку, другу підійдете, подивимось разом. Єдине, щоб тільки ці гості із прибульці не з'їли кукурудзу, бо вона вже Ну, ж да, також сарана. присутня вже, да, ці саранча це. Ну, але що надіємося, що така погода її якби трохи прибере. Так. Дуже вам дякую. Да, будь ласка. Тоді до зустрічі. Гарних врожаїв. Да, до зустрічі. Я думаю, що однозначно ми будемо такі агрегати отримаємо. Да. Зможемо купити, скажімо так.